Сонячний зайчик. Далеко-далеко в країні світала в сонячному палаці жив зайчик, але він був не жив зайчик, але він був не звичайний, тому що батьки в нього були тепле сонечко, а безмежне небо мав він дуже багато друзів. Серед звірів, птахів, квітів, трав, понад усе любив зайчик мандрувати, і от одного разу він зібрався до райдужного міста, де жила його тітонька веселка, яка зраділа добра жінка, коли побачила у любленого небожа і вирішила зробити йому подарунок. Дала вона зайчикові чарівне люстерко. Як подивилася в нього, то побачиш усіх людей з їхніми радощами та печалями, сказала тітонька веселка. Зрадів зайчик, подякував за подарунок, зазирнув у нього і побачив, що деякі люди ходять у стурбовані та засмучені. Подумав він тоді. Ці люди стали, які через те, що забули, дивилися навколо себе, і тому тепер вони не бачать нічого гарного, вирішив тоді зайчик. Показати їм усю красу, як навколо. Якщо я опинюся в люстерку, розмірковував він, то зможу дійти до людей. Раз. І зайчик уже був там. Скільки свіляких людей, вигукнув він, як багато цікавого і все таке незвичайне. Зайчик сприбав з квітку на квітку, з дерева на дерево, уважно все роздивляючи, аж раптом почув: дивіться, хто це такий, як він швиденько бігає, сонячний зайчик. Озирнувся і побачив, що люди, які були щойно засмучені, тепер дивляться на нього і усміхаються. Так подумав зайчик: я знаю, як привернути увагу людей до гарного. Вони тепер стежимуть за моїми рухами, та й усе роздивлятиметься.
Тепер, коли виходить сонечко, зайчик стрибає в люстерку та опиняється серед людей і несе їм свою сонячну усмішку, теплу сонечка та хлибині неба.